До Пасхи у Хмельницькому облаштовують традиційні великодні декорації. Ці писанки та арку, що слугуватиме фотозоною, встановлюють декілька років поспіль. Таким чином ми хочемо додати не лише хмельничанам, а й усім тим людям, які зараз в Хмельницькому, трішки позитивної енергетики, тому що Великдень – це особливе свято. Великдень – це якраз свято перемоги світла над темрявою. Саме це зараз відбувається в Україні. Світло обов'язково переможе, Україна обов'язково переможе. Основна композиція складається із 12 великодніх яєць. На кожному по літері із назви нашого міста з одного боку, а з іншого – із розписом. Традиційну навісну табличку «Великодній ярмарок» замінили на патріотичне «Все буде Україна». Зміниться цьогоріч і місце розташування інсталяцій. Ми виставляємо їх біля дитячого світу. Зазвичай вони знаходяться біля кінотеатру Шевченка. На жаль, наразі у нас вулиця Проскурівська. Чому на жаль? Тому що так складаються обставини. Є алеєю пам'яті, і там розміщені портрети наших героїв. Святкові атрибути привертають увагу перехожих різного віку. А от ставлення до декорацій неоднозначне. Пасха же ж. Дуже гарно, дуже гарно. Дитини привертають, а мені, просто я знаю, що таке Пасха, це не яйці і не крашенки. Дуже привертають увагу, дуже гарно, накануні свята такого. До свята у Хмельницькому заплановані також і різноманітні тематичні майстер-класи та благодійні акції.